За сьогоднішній день обстановка в районі проведення АТО суттєво не змінилася. Російсько-окупаційні угруповання продовжили поодинокі обстріли наших позицій, здебільшого із стрілецької зброї і великокаліберних кулеметів. З опівночі найбільш неспокійно було на Приморському напрямку. Тут бойовики двічі зі стрілецької зброї і великокаліберних кулеметів били по опорних пунктах української армії на підступах до Талаківки і Водяного. Крім того, гранатомети противника працювали на околицях Мар'янки. На Донецькому напрямку ворог двічі відкривав вогонь із великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по наших позиціях біля Зайцевого і один раз по Авдіївській промзоні. На Луганському напрямку із гранатомету злочинці обстріляли сили АТО на околицях Кримського. Загалом з опівночі незаконні збройні формування 11 разів відкривали вогонь по позиціях української армії.